Цього разу на 6-му міжнародному інвестиційному саміті у Донецьку обговорювалися перспективи розвитку зеленої моделі економіки. Як підкреслив президент України Віктор Янукович, шахтарський регіон завжди був територією, де починалися проекти економічного розвитку, які потім перетворювалися у програми модернізації та оновлення промисловості всієї України. Фундамент роботи, що вже здійснена та запланована у програмі соціально-економічного розвитку держави, закладався завжди на Донеччині. Я приехал для того, чтобы поприветствовать сегодня Донбасс и сказать, что вы на правильном пути. Вы последовательно идете, я бы сказал так, в авангарде реформ в Украине. За последние 3 года, начиная с 2010 года, мы впервые за все годы независимости заложили основу модернизации нашего государства. Я много раз повторял и еще раз хочу сказать сегодня на этом форуме, что без связки парламент, правительство, президент и гражданское общество невозможно построить сильное государство. Для здійснення запланованого потрібні колосальні інвестиції, і левова частка з них необхідна для впровадження енергозберігаючих та екологічно чистих технологій. Особливо це актуально напередодні підписання України угоди про асоціацію з ЄС та створення зони вільної торгівлі. Саме виконання жорстких європейських норм щодо мінімізації шкідливого впливу промисловості на навколишнє середовище стане однією з конкурентних переваг для українських підприємств. Але щоб залучити іноземні інвестиції в Україну, потрібно створити прозорі правила ведення бізнесу. У власті і бізнесу одна ціль – це сильна і незалежна Україна. Сила – це тоді, коли нас уважають і в Росії, і в США, і в Європейському Союзі. Незалежність – це тоді, коли ми не залежимо ні від Росії, ні від США, ні від Європейського Союзу. Но невозможно стать сильной и независимой страной без сильной экономики, без экономического роста. А что нам нужно для экономического роста? Это прежде всего огромные-огромные инвестиции, новые технологии и эффективное управление. А что нам нужно для того, чтобы инвестор в нашу страну шел быстрее, чем в другие страны? Правила. Равные правила игры для всех. Донбасс – один из самых перспективных регионов Восточной Европы. Здесь сосредоточены наши лучшие силы – промышленные и интеллектуальные, наша воля, энергия и амбиции. И я верю, что всякий вклад в развитие нашего региона окупится столицей. Добро пожаловать в Донбасс! Державно-приватне партнерство у сфері впровадження екологічно чистих технологій у промисловому виробництві – одна з головних складових успіху цієї роботи, бо без створення у державі сприятливих умов для роботи у цьому секторі економіки бізнесу такі проекти здійснити просто неможливо. Підґрунтям для поширення такої співпраці стане угода, що була підписана на саміті між Донецькою обласною владою та ДТЕКом – найбільшою приватною вертикально інтегрованою енергетичною компанією України.